місце для фотосесій, прогулянок пішки та на автівці. І все це дно Сімферопольського водосховища, найбільшого з тих, що постачає водою столицю Криму. Аби закинути вудку, від колишнього берега рибалкам тепер треба пройти ще метрів 80. Ну, грам 300 є. За останні 6 років цей рибалка такого обміріння ще не бачив. Воно було майже возле, от це, можна сказати, возле цих деревів. Раніше я приходив з однією удочкою, і за півдня, ну, як сказати, на жарьоху налавлював. Зараз, от видите, ну, один попався якийсь. Ось водосховищем пройшовся сімферопольський блогер Заїр Акадиров. І вода продовжує убивати, і все менше і менше із-за високої температури. Не бачить причин для введення лімітів на постачання води Сергій Аксьонов, підконтрольний Кремлю, глава Криму. Сьогодні процент наповнення 35% сімферопольського водохранилища, 70% Таманського та Партизанського практично, тобто там об'єм поступлення за цей період увеличився. Тобто ми знаходимося в такому ж положенні, у нас повторна ситуація 16-м роком. Тобто поки нічого не помінялося, не улучшилося, не ухудшилося. Це Аксьонов сказав телевізійникам, а на своїй сторінці у Фейсбуці наводить інші цифри, менші. Аянське водосховище справді виглядає повноводнішим. Хоча за обсягом воно в 9 разів менше, ніж сімферопольське. А це партизанське. Майже таке за об'ємом, як і сімферопольське. Звідси воду теж постачають до столиці Криму. Рибалки показують, яка частина обміліла. Це той залив, в якому зараз немає води, і з якого ми раніше ловили рибу. Ось він залив іде, іде, весь сухий-сухий. А вода десь там, далеко. Ось це тайганське водосховище. На ньому від обміління вже з'явилися острови. Воду звідси відкачують для потреб Феодосії, Судака та Керчі. На півдні Криму дефіциту ще не відчули. Буквально недавно я отримав відповіді з адміністрації Алушти. Ізобільнінське водохранилище, практично він більше, ніж наполовину заповнений. Тобто були часи, коли він взагалі по весні було около намного менше. І то, як би, не зовсім сильно відчувалася нехватка води. Не скаржаться на нестачу питної води в Красноперекопську та Армянську. Тут проблемою називають її погану якість. Труби, вроді, як видимо, міняються, але вода, яка була ужасна, така і є. Тобто воду ми привозимо, тобто ми платимо 63 рубля за куб води, і в той же час ми воду покупаємо, да, за по 100 рублів баклажки. Раніше вода була намного краще, ніж зараз. Тобто, ну, зараз навіть чувствується жорсткість в воді. Якщо ми раніше не пользувалися фільтром для води, то зараз це, як би, ну, обов'язково. Вода дуже плоха, каким-то приторным вкусом. Ще 2 роки тому підприємство «Вода Криму» повідомило Російську Раду Федерації. Семирічний повноводний цикл на півострові завершився. Він входить в посушливий період. Тож ані для підконтрольної Кремлю влади Криму, ані для Москви така погода несподіванкою не стала. Сергій Аксьонов закликав кримчан воду заощаджувати. Каже, каналу немає, тож економити її потрібно завжди. Ось кримські ЗМІ розпитували перехожих, як вони бережуть воду. Стараємося виключати, якщо треба, щоб вона не біжала. Несколько в воді, там, овочі мою в одну і ту ж. Всі люди повинні відноситися бережно к нашій воді кримській. І все буде у нас добре. Ще в лютому заступник глави адміністрації Сімферополя дала завдання розповідати про економію води в школах. Невдовзі в Ютубі з'явилися ролики за участю дітей. Недавно я узнав, то, что у севастопольцев и крымчан могут быть проблемы с водоснабжением. Меня как севастопольца это взволновало. Я решил найти способи, как економити воду. Підприємство «Вода Криму» знайшло свій засіб, як зекономити. Для 6 міст змінює тарифи. Фактично збільшує для тих, хто багато споживає. Если использовали до 5 кубометров, за первые 3 вы будете платить все те же 25 рублей 24 копейки. А за остальные 2 – 31 рубль 55 копеек. Как раз столько же, сколько платите и сейчас. Если тратите больше 5 кубов, то сумма увеличится до 78 рублей 88 копеек. Ці тарифи запроваджують для Феодосії, Євпаторії, Керчі, Сака, Лушти і Судака. Постачальник сподівається, що споживання води в цих містах скоротиться на 15% і більше. Власники міні-готелів та автомийок платитимуть за іншим тарифом.
Механизм дифференциации по объемам потребления также предусматривает справедливый размер платежа для крымчан, которые используют ресурс по тарифу для населения в коммерческих целях. Сдача жилья в аренду, мини-гостиницы, сауны, автомойки, размещенные в индивидуальных жилых домах. Крымчаны в соцмережах обурюются экспериментом. Летом гости приезжают, пот постоянно смывать приходится. А еще газоны, огороды, клумбы. Люди такое издевательство не стерпят. Если к одинокой бабуле приедут дети с внуками, плюс полив огорода и сада, домашние и сельхоз, животные, ей придется платить по 174 рубля за куб. А в месяц будут траты воды не меньше 20 кубов. Ось кримчанин розповідає, як відпочивали на одному з островів Греції, що там проблем з водою немає. Були на острові Санторіні, де води взагалі немає. В принципі, немає. Люди живуть, ще вирощують виноград, вирощують помідори. Все на опріснені. Води для населення в Криму вистачає. Бракує для сільського господарства на півночі та, найголовніше, для потреб саме Росії, вважає кримськотатарський активіст Наріман Джилял. Громадное и повсеместное строительство, которое тоже потребляет воду. Мы уже не говорим про военные части, которые, ну, рост населения, которое приезжает и привозится из России. Все это как бы увеличивает объемы потребления воды в Крыму. И это никак не связано с теми объемами, которые необходимы на нужды граждан Украины, о которых так печется прем'єр-міністр. У кримських ЗМІ досі обговорюють суперечливі заяви нового українського прем'єра щодо можливості постачання води з материка. Сергій Аксьонов змінив риторику. Тепер каже, що подача дніпровської води на півострів передусім потрібна Україні. Якщо у них в голові у кого-то ум появиться, то есть, ну, вообще мозги начнут работать, то, конечно, надо давно подавать воду, потому что у них там заболачивание у самих происходит в Херсонской, Николаевской области. На самом деле, Северо-Крымский канал не только был для поставок воды в Республику Крым, а в том числе, чтобы уберечь от заболачивания часть территории Украины. Ну, какая разница? Мы рассчитываем на худший вариант, что они нам ничего не дадут. Цікаво, що того самого дня, що й Аксьонов, таку ж ідею в Києві озвучив український політик Віктор Медведчук, який себе називає кумом Путіна. В Крыму нет проблемы воды, и никогда ее не было. В том числе и с тем, в связи с тем, что был перекрыт Северно-Крымский канал. А вот проблемы в Херсонской области есть, потому что экологическая обстановка ухудшается каждый год из-за опреснения берегов и территории, связанные с прохождением Северно-Крымского канала. Поэтому, если взять на весы, для кого больше необходимо, чтобы эта вода по этому каналу и ее поставки возобновились, то в первую очередь это надо для Украины. Подача воды в Крым – это умова Путина для подальшего врегулирования ситуации на Донбассе. Таке припущення з посиланням на власні джерела висунув головний редактор видання «Цензурнет» Юрій Бутусов. І в телефонному розмові 14 февраля Путін знову потребував від Володимира Зеленського включення води в Крим, як одну із условій договоренності на наступній нормандській зустрічі. Представництво президента України в Криму, попри суперечливі заяви нового прем'єра, вкотре підкреслило – дати воду до деокупації неможливо. Олексій Дорогань, Валерій Балаян для «Крим Реалії».